граблі, віники, лопати. На толоку вийшли працівники шахти управління ДТЕК «Добропільське». П'ятирічний Кирило з родиною завзято згрібає пожовкле листя. Я з мамою, з папою пішов палку бігати. На толоці в нагоді і сокира. Нею шахтарі вирубують сухостій навпроти свого підприємства. Зів'ялий бур'ян співробітники скошують. Залишки виривають з корінням. Помочь, повбирати це все, ну, це важливо, прежде всього. Опять же, для міста. Теж і у багатьох сім'ї діти теж ходять, гуляють, мусор, листя, це все треба вбирати. Такі акції йдуть не лише на користь місту, кажуть працівники шахти управління. Повишає соціально-психологічний клімат колективу. Тут немає ні начальників, ні підчинених. Тут є єдиний колектив єдиномислівців, які займаються дуже важливим справом. Після прибирання – висадження дерев. Цього разу нові саджанці з'явилися на териконі шахти Алмазної. У такий спосіб працівники долучилися до багаторічної акції «Зелене місто». У мене двоє дітей, і я хочу, щоб вони дихали чистим повітрям. Для цього ми висаджуємо дерев'я на териконі. Клени, бузки, акації – ці саджанці вже висадили на териконі. А ще працівники хочуть, аби прийнялися плодові дерева. Наприклад, абрикоси. Тому їх кісточки саджають у зготовлені лунки по декілька штук. Озеленення териконів – це добра традиція ветеранів гірничої праці, розповідають керівники шахтоуправління ДТЕК «Добропільське». Тому і підтримують справу минулих поколінь. Озеленяти терикони, створювати нормальну екологічну обстановку – це наша першостепенна задача. Тому тут на шахті «Алмазної» два терикони. Перший озеленяли наші отці і прадіди, діди. А ми вирішили залишити потомкам, своїм дітям і правнукам, щоб була зелена екологія. Висадити мільйон дерев – одна з головних цілей співробітників підприємств компанії ДТЕК. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».